У перший літній день у світі відзначають День захисту дітей. Та в Україні малечі не до цукерок та привітань. Вона сьогодні виборює право на життя. Під час війни цей день набув нового значення. Під кулями та під сиренами українські діти засинають і прокидаються. Сьогодні їм як ніколи потрібна турбота, а ще можливість бути поряд з рідними. Про дітей війни та їхню мужність – наш наступний сюжет. Це Ілля Костушевич. Йому 6. Він втратив своїх батьків у Маріуполі. Вони загинули під час ракетних ударів російських військ по місту. Хлопця з блокади врятували волонтери. І зараз в Іллі нова родина. Сьогодні він міг би ганяти м'яча на маріупольському стадіоні. Та війна розстріляла його дитинство. Зіграти у футбол вдома – його найпалкіше бажання. Про це він написав у листі прем'єру Великобританії Борису Джонсону. Я хочу, щоб швидше закінчилася війна, щоб більше не вмирали люди. Я хочу грати у футбол у себе у Маріуполі. Я хотів би, щоб у всіх дітей світу не було війни. День захисту дітей заснували після Другої світової, адже у багатьох країнах залишилося чимало дітей без батьків та даху над головою. Та історія повторюється – війна прийшла знов. На очах В'ячеслава загинула мати. Це сталося на Донеччині. І він у свої 18 для своїх братів і сестер став опікуном, а відтак і батьком. Коли мене вже насильно відправили додому, я йшов. Я просто не знав, що робити. Як сказати дітям? Я просто не знав. Хочу, щоб дітей було дитинство. Я не хочу, щоб їхня активність зараз якось припинилась. Я хочу, щоб у них було таке майбутнє, щоб вони були в захваті. Тетяна прихистила вдома 3 дітей із Зеленодольська, що на Криворіжжі. Місто регулярно обстрілюють російські війська. Малі довго не могли звикнути до тиші у Дніпрі. Підростки, які к нам приїхали, маленькі дітки, і один із дітей у нас йому 12 років на даний момент. Він дрожав навіть від звуку трамваю перше время, мабуть, неділі півтори. На вулиці проходить трамвай, їде машина, він становиться в ступор, у нього всі мишці зжимаються, і йому дуже складно. Ми довго його перевоспитували, то, що здесь тихо, здесь на даний момент безпечно, йому не стоит бояться. Дітям дуже тяжело пережити це час. А 8-річна Аня з Лисичанська до війни навіть не звикала. Вона в її умовах росла. Коли у 2014-му російські війська прийшли на Донбас, малій було 8 місяців. Тоді в окупантів не вийшло анексувати Луганщину та Донеччину. Наразі надолужують. У нас взагалі вилетіло вікно у бабушки, тому що за бабушкиним домом прилетіло дуже рядом. Там дітей упаде, ну ти зі мною, я пригав погріб і все. В підвалі було дуже холодно, звісно, укривали її чим могли. Потім в итоге, звісно, попростивали, тому що воно там холодина какая. Щось утра просипалися і вставали, і йшли. А взагалі я не боюся цього всього. Наші діти хочуть сьогодні не цукерок і не привітань. Вони бажають повернути своїх загиблих близьких та повернутися додому, до українського дому. А ще прагнуть перемоги та безтурботного життя. З початку Великої війни, за даними Офісу Генпрокурора, в Україні постраждали більш ніж 600 дітей. Загиблих – 243, поранених – 446. Однак ці цифри не остаточні. А що ти думаєш, як у нас все закінчиться? Ми переможемо. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».